Скуштувати, який на смак Миколай, можуть тернополяни, прихожани церкви святих Володимира і Ольги, що на Дружбі. Випічкою у вигляді чудотворця їх пригощала Марія Войтович. Жінка пече миколайчиків уже багато років. Цю традицію успадкувала від своїх предків, членів міщанського братства. 30 листопада я вже коло церкви вже роздавала миколайки. Роздавала, продавала, ну по 5 гривень вони в мене йдуть, але я то мушу робити, бо ж треба трошки якось себе собі зробити, і для церкви треба трошки щось віддати. Пекти миколайків не складно. 5 стаканів борошна перетираєте з половиною печки маргарину, склянкою цукру, додати чайну ложку соди. В іншій мисці замісити 2 яйця, півстакана сметани, цукор, 3-4 ложки розтопленого меду. Отриману масу тримати на холоді годину. Далі в духовку з температурою вище 200 градусів. Через 10-15 хвилин миколайчики готові. Тепер справа за оздобленням. Так, вбиваючи, тут вбиваючи яйче, сахарна пудра. І тоді він той пип, тим вона бирає в ту пипочку і там вже розмальовує. Зараз розфарбоване печиво фасують і відправляють у зону АТО. Пані Марія передає бійцям не лише свою випічку, а й ту, яку їй приносять тернополяни. 75 штук принесла мені додому вчора жіночка. Крім печених миколайчиків, пані Марія готує бійцям також сухі борщі.